зараз у системі освіти відбуваються кардинальні зміни. І дуже важливо, аби наші громадяни знали, якими вони є. Конституція України гарантує кожній дитині доступність до безоплатної повної середньої освіти. Повна середня освіта означає, що дитина має закінчити 11 класів. Останнім часом реалізація цього права є дуже сумнівною. Таку позицію висловив голова Херсонської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юрій Одарченко на телеканалі «Твій плюс». Під егідою децентралізації, якщо школа не наповнена, ну менше там 200 учнів, вона є нерентабельною. Тобто коштів, які надає їй держава, не вистачає на те, щоб утримувати вчителів і, власне, утримувати будівлю. І громади опиняються перед тим, чи спроможні, чи не спроможні вони їх фінансувати. Тобто було зроблено так, що відповідальність за, по суті, наявність освітньої мережі, наявність функціонування школи, шкіл, які дають повну середню освіту, вона була перекладена на територіальні громади. Телеканал «Твій плюс» приділяє постійну увагу найактуальнішим проблемам регіону. Подробиці у програмі «Депутатські будні».